Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку от міні-пилку, роторайзер, як правильно називають, від фірми AirBauer. Це у нас виходить 650 Вт, 85-ка діаметр диску. Моделька EMCS650. Так, бачимо тут от характеристики. 27 мм пропил, якщо глибину. 85 і 15 посадочний диск, виходить. Це то, що йде в комплект. Оце про умови, якщо він ганс в ідеалі новий приїжджає. Це товар з Англії, виробництво Китай. Дуже якісний, там, якщо не помиляюсь, там по ліцензії макіти роблять щось типу того. От бачимо от така от коробочка. Дуже класно чіплитку підрізати що-небудь, ну просто суперово. Тут бачимо оцей якби ограничитель, чи як це, ну, якось так вони условно. Так, отак воно виглядає. Дуже таке от прорезинена, зручна штучка. Тут можна собі, от бачите, регулювати висоту. От, тут бачимо, лазер є. Ну і видно, що по якості воно таке, типу, ну видно, що воно якісне. Тут ота кнопочка, без неї воно, оце бачите, от підошва фіксується. І тут регулятор оборотів, виходить. Ну, тобі вдома чи якусь плитку різати, чи що-небудь, до 30 взагалі бомба. Так, і пробуємо різати. Тут маємо кусок плитейкої ще залишки, стара плита 2 см. І пробуємо різати. Я стараюсь перед тим, ви бачите, одразу на пилосос є. Все, тобто, дуже якісно. Так, і стараюсь перед тим, чи воно нове, не нове, стараюся протестувати, щоб не було ніяких зауважень і так далі. Так, пробуємо різати. Дуже суперово, дуже рівненько, дуже, ну, суперове враження, будемо так казати. Так що дуже дякую за увагу. Все, гарного дня, дякую, до побачення.